А ось Краснопільська громада відзначила свій другий день народження. Цього дня для односельчан підготували розваги на будь-який смак. На святі побувала і наша знімальна група. Подробиці дивіться вже за мить. На день народження Краснопільської громади дитячі садочки, школи та творчі гуртки презентують роботи своїх вихованців. Тут і поробки із сезонних овочів, і смачна випічка. Кожен заклад розповідає свою історію та хизується власними досягненнями. Наш заклад працює в народознавчому напрямку, і тому ми з самого маличку наших діток привчаємо до народних традицій. І дітки разом з батьками співають пісні, вчать народні вірші, колисанки. Їм дуже-дуже подобається це. Запрошують на презентацію свого закладу і піснями. У святковий оцей день дуже раді зустрічати ми гостей. Дуже раді зустрічати ми гостей. Наша школа дуже активна, вона приймає участь в усіх заходах. В нас існують різні гуртки: туристичний, фольклорний, ще гуртки з в'язання, вишивання. Співаємо, готуємо різні народні традиції, розказуємо людям. Для творчого розвитку дітлахів у Краснопілі та прилеглих селах працюють гуртки у найрізноманітніших напрямках. Аби із користю проводити вільний час, малеча займається у музичній чи спортивній школах, серед рукоділля, ткацтва та бісероплетіння. Ми виготовляємо різноманітні вироби з бісеру. Це дуже популярно. Картини вишивають дітки в нас, ткацтво ручне, на станку, потім робота з дротом. Діткам дуже подобається. Дівчата, які займаються бісероплетінням, у захваті від своєї справи. Я займаюся бісером рік. Мені дуже подобається цей гурток, і я буду на нього досі ходити. Цього року Краснопільська громада святкує свій другий день народження. Завдяки реформі децентралізації за 2 роки вдалося досягти значних здобутків. Це створення центру надання адміністративних послуг, що ми реалізували цей проект спільно із програмою «Юліт», залучивши іноземні кошти. Також ми розпочали реалізацію проекту реконструкції Краснопільської загальноосвітньої школи, нашого опорного закладу. На святкуванні старостинські округи презентували кожен своє село чи селище, розповідали про те, чим найбільше славиться. В одному з таких гостей зустрічає пан Вареник. Ми Чернищонська сільська рада. Ну, це хотілося нам так представити, щоб це було незвично, і якусь тематику ми обрали іменно пана Вареника. А варенички різні привезли. Варенички в нас із сиром у сметані, в нас варенички із картопелькою, в нас варенички із грибами. А ось у Саматоївському старостинському округу вас зустрічає Нептун. Оскільки у селі розташоване рибне підприємство, то і ідея оформлення курення пов'язана зі стихією води. Коронна страва на столі – запечена риба. Мені просто подобається вода, так ось це стихія. Ну і образ Нептуна – це якби теж окремлює його. Чому б ні? Протягом дня на односельчан чекала низка розваг, серед яких і виступи юних талантів. Вітаю щиро велику я родину, щоб вам засіяли, зробилися поля. І квіти у піснях велика Україна, живе щасливо, Боговибрана земля. Я хочу побажати не лише односельчанам, а всій громаді, всьому українському народу миру, добра, тепла, здоров'я, благополуччя і всього самого і доброго, і світлого. Всіляких гараздів, міцного здоров'я. І головне побажати, щоб ми мали ту громаду і спільно створили ті умови, що тут хотілося б народжуватись, жити, працювати і будувати своє майбутнє. Не забули і про наймолодших. Для дітей розгорнули ціле містечко розваг із атракціонами. Також у малечі була можливість проїхатись верхи на конях та сфотографуватись із живими скульптурами. Ірина Дворниченко, Євген Пострижей, новини СТС.